Що ви думали, буде відос по пінгвінах з Мадагаскару? Добре, я теж думав. Це відео озвучене українською мовою, тому користуйтесь субтитрами. Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як Чіма мала стати на заміну Ніндзяго, про те, як з'явились і закрились. Але перед тим, як ми почнемо, невеличка ремарка. Якщо ви думаєте, що я зараз буду оглядати кожен набір, казати деяка міні-фігурка і яка вона ексклюзивна, то сміло йдіть дивитися відос Рарібрік. Вважайте це відео повним переказом, але не переживайте, в кінці ми швидко оглянемо сети та набори по Чімі і підведемо підсумок по всій франшизі. Ну а з вами я, Маркус, і це Легенди Чіми. Приємного перегляду! Початком серії Чіма можна вважати 2013 рік, коли Ніндзяго вже мало 2 сезони. Тоді ніндзя боролись проти кам'яного війська, і деякі з наборів другого сезону, як кажуть, були відстійні. Легенди з Чіми, які представляли собою боротьбу різних фурі-кланів, на цьому фоні виглядали доволі цікаво. І як завжди для серії Лего, на які компанія покладала великі сподівання, було випущено повноцінний серіал, який нараховує аж 3 сезони. В ньому і розповідалось, хто хороший, хто поганий, основні правила світу і таке інше. І на щастя, хоча б цього разу історія отримала завершений фінал. А не як дехто. Так, Ніндзяго, це камінь у твій город. Що цікаво, то Чіма мала стати на заміну Ніндзяго, оскільки другий сезон культового мультсеріалу про людей у піжамах мав назву «Фінальна битва», що якби натякало, куди все котиться. Але ні, Ніндзяго приносило більше грошей, тому компанія ніяк не могла відмовитись від вічно зелених. І Лего вирішило випускати і Чіму, і Ніндзяго, з надією, що перша все ж стане популярнішою. Але щось не вийшло. Давайте подивимося на сам мультсеріал, може проблема в сюжеті. І почнемо ми з передісторії. У центрі всього знаходиться магічна енергія під назвою Чі. Це джерело сили, життя і водночас головна причина конфліктів. Жителі Чіми – розумні антропоморфні тварини, поділені на племена. Леви, крокодили, орли, вовки, носороги, ворони, ведмеді та багато інших, але в основному саме ці. Спочатку всі були тупі та примітивні тварини, окрім феніксів, які жили на вершині гори Ковора. Для народжених на землі, а саме шаблезубих тигрів, мамонтів та інших, скажімо так, доісторичних видів, фенікси створили школи, щоб навчати їх всьому необхідному. Один із найкращих учнів на ім'я Фангар побачив силу і могутність у здобутих знаннях. Він почав називати себе паном Фангаром, а його спільників мисливцями. Зібравши військо, він почав війну, безжально знищуючи і підкорюючи все на своєму шляху. Зрештою, фенікси перемогли мисливців. Могутня сила, яка створила бездонну западину, підняла вверх гору Ковора, з якої почала текти енергія Чі. Звірі, які випали цю рідину, почали трансформуватись, а фенікси вирізали ті самі голови в честь нових кланів. Але були і ті звірі, які відмовились від Чі та залишились самими собою, помандрувавши на околиці. Весь перший сезон, можна сказати, знайомить нас з головними героями та показує різні події, такі як міжособні війни, інтриги, нових персонажів, легендарні змагання на чимоциклах та поступово підводить нас до того, що насправді кланам треба об'єднатись, щоб перемогти загрозу, що несуть собі нові клани з околиць. Основними героями є Лавал, син лідера клану Левів, Крагер, син лідера клану крокодилів, Орлиця Еріс, Ворець, майбутній лідер вовків, миролюбива горила Горзан, в принципі, як і всі горили. Розар, ворон, який часто змінював сторони, але в основному був на тій стороні, яка більше платить. Роган, носоріг. Все, я більше про нього нічого не скажу. Ну, він там любить камні, закоханий Веріс, в принципі, таке собі. Бладвік має мало екранного часу і, в принципі, не такий вже й цікавий. Ну, майже. В першому сезоні нас також знайомлять з не менш важливими другорядними персонажами, такими як Лагравіс, батько Лавала, Крулер, старша сестра Крагера, таємничий гонщик Тінь, Скінет, скунс, який часто з'являється в потрібний момент, як ніби знає це,
Взагалі там є ще багато цікавих персонажів, але вони не те, щоб часто з'являються, та й зазвичай виконують роль декорацій, тому давайте пропустимо їх. Перший сезон. В першій серії відбувається одна з ключових подій серіалу, коли під час помилкової сутички між левами і крокодилами батьки Крагера попадають у бездонну западину, не встигаючи сказати, щоб він не слухав свою сестру. У третій серії стається знову одна з ключових подій. А що ж це таке? Лавал викидає в западину Чі, яка належала крокодилам, що призвело до появи нових кланів, але про це пізніше. На протязі майже половини першого сезону відбувається війна між левами і крокодилами. Звичайно, без підстав та змов не обходиться. Кролер розмовляється з вовками і викидує в ту саму бездонну западину клятву клану вовків, яка заставляла їх служити крокодилам, яку в кінці серії підбирає батько Крагера. Вовки починають діяти і грабують інші клани, щоб отримати якомога більше Чі. В результаті порушується баланс, оскільки жоден клан не має мати настільки багато цієї сили. Крагер викриває свою сестру і виганяє її з клану. А поки леви допомагають розвозити Чі іншим кланам, на місто левів нападають вовки, викрадаючи все, що могли взяти. І тут після атаки з'являється тінь, який дає Лавалу виграну золоту Чі, щоб Лавал міг відновити зруйновану вовками стіну. Кролер, прагнучи повернути довіру брата, викрадає кілька мішків з Чі у вовків. Але сама того не розуміючи, наражає весь клан крокодилів на небезпеку. І в результаті всіх схоплюють. Крагеру все частіше сняться його батьки, які постійно стараються попередити його, але не можуть. Полон у крокодилів дуже крутий. Так, ви мене правильно почули. А все діло в тому, що Крулер сказала Воріцу, що якщо інші клани дізнаються, як ставляться до крокодилів, то збільшиться ризик великої війни, а вовки не можуть собі такого дозволити, поки не прибуде підкріплення та не відремонтується техніка. Тому за всіма правилами Женевської конвенції вони мають піклуватися про військовополонених. Крокодили були дуже дратівливими, настільки, що вовки підставляють все так, щоб Лавалу та Еріс разом з несправжнім тінню вдалося звільнити крокодилів. Актори з них моя повага, поважаю. Під кінець сезону наші герої влаштовують збори, щоб обговорити перемир'я, але Кролер знову все псує. Лавал порушує правила і викрадає золоту Чі, щоб рятувати своїх друзів. В результаті батько з тяжким серцем відправляє Лавала у вигнання. А Крагер знову виганяє Крулер, але на цей раз їх кидають у в'язницю. А також Крагер полонить Лагравіса. Під час свого вигнання Лавал разом зі Скунсом Скінтом зустрічає тінь, який передає Лавалу ту саму клятву. Між Лагравісом і Крулер відбувається діалог, де вона розповідає, чому вона все це робила. Якщо коротко, то вона насправді мала бути лідером клану, тому що народилась першою. А Лавал проникає на болото крокодилів і звільняє свого батька, паралельно віддаючи клятву Крагерові, доводячи, що западина не бездонна. Батьки Крагера знову сняться йому, але на цей раз вони не встигають сказати, як їх врятувати. Але постає нова загроза – таємнича чорна хмара, яка рухається до гори Ковора. Лавал об'єднує всі племена і наказує стріляти по ній всім, чим є. Хмара відступає, але водоспади перестають текти, і Крагер звинувачує у всьому Лавала, ніби той спеціально заставив їх стріляти по горі. Половина кланів стає на сторону крокодилів і починається велика битва біля міста левів. Крагер і Лавал падають під час закриття мосту, і Лавал жертвує собою, щоб врятувати Крагера. Насправді Лавал не загинув, він підлаштував свою смерть, щоб разом із тінню знайти щось. Цим виявляється легендарний крокодил разом з мамою Крагера. Вона і розповідає, хто насправді винен у зупиненні водоспадів. Кінець першого сезону. Другий сезон. Наші герої дізнаються, що винні у всьому нові клани з околиць, які появились від впливу Чі на різних комах. Ці нові істоти схопили батьків Крагера та заставили їх показати, де можна взяти ще більше Чі. Батьки Крагера стараються втекти від них, але тільки королеві Кранкет вдається врятуватись. Також вона розповідає, що всіх легендарних звірів схопили. Наш фурі-сквад відправляється в чужозем'я, і за допомогою сморід в баночках вони розчищають собі шлях. Сморід в баночках. Тепер я бачив все. Але все ж, доїхавши до якоїсь гори, за ними починається переслідування. І тікаючи від летючих мишей, наша компанія натрапляє на смугу перешкод.
Виявляється, що тут живе лев у вигнанні на ім'я Ловертус, який поїхав кукухою. Ловертус весь час знав, де тримають легендарних звірів, але не хотів вмішуватись у справи Чіми, оскільки був ображений тим, що його вигнали. При цьому він надає нашому фурі-скваду місце, щоб перевести подих. Нові клани продовжують здійснювати напад на гору Ковора, але все ж сили всіх кланів Чіми стараються перешкодити їм. Крокодили ж в свою чергу збирають всю Чі, яка випадає з підбитих літаків. Але їх схоплюють павуки і стараються забрати всю Чі, паралельно втопивши в болоті. І тут на допомогу приходить Тінь, який повертає вкрадену Чі. А тим часом наша команда намагається відволікти увагу павуків, щоб звільнити легендарного носорога та горилу. І для цього вони використовують геніальну ідею, замаскувавши броньовану машину під величезну муху. І в результаті бою їм вдається звільнити ще 2 звірів. На наступний день Ловертус кричить, що хтось забрав його дуже важливу річ і починає звинувачувати головних героїв. Коли ж Ловертус йде по своїм справам, наші герої дізнаються, що саме він є тим самим гонщиком на ім'я Тінь. Вони заключають парі, і якщо Лавал та його друзі переможуть, то Ловертус або ж Тінь допоможе їм врятувати звірів. Під час гонки наші генії з 200 IQ діють як один, постійно змінюючи одне одного під час різних етапів гонки. І Тінь, програвши, вимушений погодитись на умови головних героїв. Допираючись по слідам крадіїв, ми дізнаємося, що викрадачам був легендарний ворон, яким керують за допомогою жала скорпіонів. Виявляється, скорпіонам потрібна золота Чі для побудови статуї великого скорпіона, який, на їхню думку, і подарував їм Чі. Команда звільняє ворона і повертається на базу, але ворог сильніший, і нові племена знову летять на гору Ковора, щоб зробити вже власні чимоцикли. На наступний день команда вирушає на пошуки легендарного ведмедя, і після того, як його було евакуйовано, зненацька прибувають павуки, скорпіони та летючі миші вже на чимоциклах, але нашим героям все ж вдається виграти бій та відірватися від них. І декілька слів про Воріца. Під час серії нам показують, що він старається знайти легендарну вовчицю, використовуючи зуб матері, який, як говорять легенда, вкаже шлях до звіра. Ну і в кінці нам показують ту саму вовчицю, яку заставляють тягнути клітку із захопленим в полон королем Кромінусом. Тим часом Крагеру продовжують снитися кошмари, де він не може знайти та врятувати свого батька. Його будить Ловертус, і в них зав'язується діалог, в якому Ловертус майже проговорився стосовно шарфу матері Крагера та його стосунків з нею. Крагер після цієї бесіди вийшов на вулицю оглянутись і побіг в сторону виття вовка, де зустрівся з Воріцем, який шукав матір-вовчицю. Разом вони натрапляють на колону павуків та скорпіонів, яка супроводжує легендарного звіра та клітку з Кромінусом. Ну і по всім канонам жанру їх, звичайно, що схоплюють. В клітці Крагер розказує батьку про життя, як в них все чудово, і про те, що Ловертус під обліком тіні врятував королеву Кранкет. Ці слова розсерджують Кромінуса, і ми дізнаємося, що вони були знайомі давним-давно. Коли наші герої прокидаються, Ловертус показує їм колонну, захопленим Крагером, Воріцем і Кромінусом. Давши всьому загону нову зброю, він відмовляється йти з ними, як тільки почув про Кромінуса. Тим часом нові комашині клани активно готуються до бою, а їхні лідери сперечаються, яку ж їм бляха статую побудувати – великого скорпіона чи великого павука, або ж велику летючу мишу. Фурі-сквад бере штурмом позиції комашиних кланів, і верхи на легендарних звірях вони добираються до головної печери. Повернувши зуб матері, Воріцу вдається вивести легендарну вовчицю з-під контролю, і всі троє полонених вибираються з клітки. Під час того, як всіх оточили, Крагер розказує, що та Чі, яка потрапила в бездонну западину, була скинута Лавалом. Всі розчаровуються у ньому. І поки вони все обдумують, Лавал вирішує побігти до печери, в якій, як сказав Кромінус, знаходиться легендарний лев. Тим часом на базі Ловертуса Рінона, носорожка, про яку я не розповідав, старається зрозуміти, чому Ловертус не хоче допомагати команді. Все діло в тому, що багато років назад Ловертус був закоханий в принцесу на ім'я Кранкет, але в неї був закоханий і Кромінус. Юний принц використав ту саму квітку, що використала Крулер для контролю над Крагером. І таким чином Кромінус наказав Ловертусу викрасти Чі. За цей злочин Ловертуса відправили у вигнання. Він не міг розповісти правду, бо інакше б це призвело до війни між кланами. Все ж після суперечки наші герої вступають у бій.
А Лавал старається перебороти себе і допомагає легендарному леву переплисти озеро. В останній момент Ловертос прилітає на допомогу і використовує силу всіх своїх золотих чі, щоб врятувати наших героїв та дати змогу їм втекти. Але перед цим, коли всі біжать до виходу, він говорить, щоб Лавал передав привіт його брату, тобто батьку Лавала. Усім вдалося вибратись, і тут генерал Скорпіонів каже, що це ще не кінець, але Лавал віддає йому чі. Скорпіон в шоці і питає нахріна, а той каже, що ми в Чімі так робимо. Зрештою, наша команда добирається додому. Кромінус розказує всю історію Лагравісу про його брата та просить вибачення. В кінці кінців всі об'єднуються. За Чіму. Легендарні звірі повертаються на свої місця, потік запущений, запаси чі поповнюються, а генерал Скорпіонів, збентежений поступком Лавала, говорить, що у всьому винна Чі, тому викидає її у западину, в якій знаходяться заморожені мисливці. Кінець другого сезону. Третій сезон. Він починається зі сну Ейріс, в якому вона зненацька отримує вогняні крила. Це її сильно лякає, тому вона йде до своїх друзів, щоб розповісти їм про сон. Тим часом Чіма живе доволі спокійно. Але не все так ідеально, тому що у западині, в яку генерал Скорпіон викинув подаровану йому Лавалом чі, від довгого сну пробуджується пан Фангар. На горі в цей час скорпіони показують генералу всю їхню чі, кажучи, що завдяки їй вони зможуть відімстити Чімі. Але генерал не хоче цього. Він говорить, що саме чі є причиною їхніх бід. І в чому все ж таки він правий. Тому він наказав викинути всю їхню чі в западину. Як результат, Фангар з легкістю пробудив своїх людей і разом з ними почав поширювати холод. А тим часом половину серії нам показують, як жителі Чі живуть в мирі, злагоді і катаються на чимоциклах. І в кінці збираються біля вогнища та обговорюють історію створення Чіми. Ейріс продовжує бачити сни з вогняними крилами і невідомим вогняним палацом на вершині гори Ковора. Тим часом нові людяні клани нападають на болото крокодилів і розграбовують їхній клан, щоб пробудити ще більше мисливців. Всіх заморожують, і тільки Крагеру, Крулер та замороженому Крогу вдається втекти на крокольоті. Забагато букв «Р». У столиці левів Ейріс розказує про свій сон, говорячи, що насувається біда. І не встигає вона договорити, як у зал залітає Крагер з Крулер, говорячи, що насувається біда. Лагравіс зі старішинами розповідає, що ця субстанція є льодом, тому наші герої прямують до болота, щоб звільнити крокодилів. Мисливці повертаються до своєї гори, міста, бази, не знаю, що це. Ну коротше, дуже класної пересувної фортеці. Некзонайтс би оцінили. Починається перше зіткнення, яке закінчується тим, що сили кланів Чіми були розбиті. Але в цій битві є два важливих моменти. Перший, наші герої дізнаються, що їхні постріли можуть заморозитись. І друге, пан Фангар дізнався, як треба використовувати чі. Мисливці готують наступ на столицю левів, щоб захопити всю чі. В цей час Лавал і Крагер збирають бійців для оборони. Починається бій, де наші герої влаштовують засідку на людяні клани. І знову, можна сказати, програють. З цікавого, в цій битві Ейріс натрапляє на таємничий пагорб, який не замерзає. Лавал і компанія вигадує новий суперплан скинути на людяні клани падаючі джунглі. Чому в них постійно все йде до того, що треба щось на когось скинути? Ейріс, як завжди, розказує про феніксів і про гору Ковора, але ніхто не слухає. Після погоні Лавал і Крагер добираються до заморожених водоспадів, які стали такими, тому що біля них відбулася битва між Ейріс і двома стерв'ятниками. Лавал і Крагер послухали Ейріс і піднялись на саму гору. Увійшли у велику залу, де зустріли всіх легендарних звірів, які підняли їх вище, де їх зустрів Фламінокс, король феніксів. Вони знайомляться, і я пропущу цей момент, бо він просто пересказує історію Чіми з початку відео. Фламінокс показує героям вогняну чі і дає одну Ейріс. А Лавал і Крагер не гідні, тому вони мають пройти випробування вогнем. Перший – це тест на доблесть, чи зможуть вони пожертвувати собою, щоб рятувати того, кого не знають. Інший – тест на довіру. Їм треба проплисти озеро лави і запалити вогонь на іншому кінці. Весь цей час Лагравіс разом з Локтосом борються на греблі бобрів. Перший раз вони з легкістю відбили атаку, але батько Лавала помічає, що це було надто легко. Насправді це все була пастка.
і льодяні клани почали атаку зі всіх сторін, майже зразу розбивши всі сили оборонців і загнавши Лагравіса та решту бобрів у глухий кут. І тут в останній момент Лавал, Крагер та Еріс прибувають на допомогу разом з вогняною Чі та вперше відбивають атаку льодяних кланів. Хух, молодці. Далі в нас йдуть декілька філерних серій, де в одній нам показують, як інші клани теж доводять те, що є гідними водяної Чі, захищаючи цей пагорб, про який я говорив, який виявився щось типу аванпосту для феніксів. Ну і в цій серії нам вперше показують цю чувиху, яка є донькою цього чувака, який є найкращим другом цього чувака, який є королем тих чуваків, добре вибачте. В наступній нам показують, як одна з горил має нянчитися всю серію з сином короля феніксів. Ну і виявляється, що мисливці складають план наступних нападів через печери під Чімою. Ще в одній з Флінксом нянчаться вже Лавал і Еріс, разом з тою тигрицею, чи хто вона там, не знаю. Ще в цій серії ми дізнаємося, що пан Фангар в душі такий самий, як ми колекціонери, і хоче заволодіти рідкісною мініфігуркою Флінкса. Також виявляється, що є мапа тих самих печер, яку показує Тормак і Фламінокс. Ну і ще вони відправляють на допомогу всім кланам вогнедишних легендарних звірів. Еріс починають турбувати нові кошмари, У тебе дома проблеми, правда? в яких з'являється темна істота, дуже схожа на пантеру, і аж ніяк не схожа на Тормака. Також у снах показується, що Чіма повністю покривається льодом. Це все вона розповідає Фламіноксу і Тормаку. І перший говорить, що це не вони посилають ці видіння, а саме буття. В цій серії ми дізнаємося про почуття Фангара до Лаєли. Бляха, Санта-Барбара якась. Поки Лавал, Лаєла та... Сука. Поки Лавал, Лаєла та Флінкс гуляють по місту левів, на носорогів нападають мамонти і заманюють в пастку легендарного носорога, через що всі носороги стають знову тупими і починають гратися в сніжки і в хокей з мисливцями. В цей час на місто левів нападають мисливці, щоб здобути в колекцію Фангара Флінкса і взяти в полон Лаєлу. Але їм на допомогу приходить Тормак і дає левам вогняну Чі та бореться з Фангаром, а той нагадує йому про підземних котів. Прибуває Лавал, Лаєла і Флінкс з легендарним звіром, але вже пізно, бо мисливці відступили. Лаєла розповідає про підземних котів, що вони типу були дуже елітним підрозділом і що залишився тільки батько Лаєли. І тут в кінці серії виявляється, що Фангар забрав з собою батька Лавала. Оскільки Лагравіс у полоні, то його син має замінити його на цей час, тому Лавал починає керувати левами, а також дізнається, що у батька було дофіга і трохи більше різних проблем, які він мав вирішувати, щоб підтримати мир між кланами. І поки вони розбираються зі своїми проблемами, Фангар вирішує наступати на всю Чіму, але перед цим получити Флінкса у свою колекцію. Під час бою за місто левів Лавал вступає в бій з Фангаром. Їх з Флінксом майже оточили, але тут на допомогу прилітають фенікси, яких привела Лаєла. Все, перемога. Всі перемогли, але знов когось не вистачає. І це була Лаєла, яку майже разом з Флінксом забрали. Ох. Кожен раз -1. Так всі закінчаться скоро. Але у Лавала є геніальний план – побудувати фальшивий ліс над Великим каньйоном. І коли гора-фортеця буде проходити по ньому, то просто впаде вниз і застрягне. А Лавал разом з невеликим загоном увійде з тилу і звільнить усіх з зали трофеїв. У цей час Фангар пікапить до Лаєли і каже, що вони скоро одружаться. В принципі, нічого серйозного. План спрацьовує і всіх вдається звільнити, і навіть ворогів. Скорпіони, павучари і летючі миші починають бій з нашим фурі-сквадом, а також король скорпіонів каже, що це Лавал винен у всьому. Знову. Між Фламіноксом і Тормаком відбувається діалог, в якому Фламінокс говорить, чому він не приєднався до інших 8 вождів феніксів, які зупинили мисливців. І Тормак говорить, що вчинив би так само. Тим часом Фангару доповідають, що мисливці будують нову гору, яка зможе атакувати гору Ковора. Виявляється, Фангар взяв у полон Лаєлу не тільки заради любові, але й заради шантажу. Він шантажує Тормака, щоб той приніс йому артефакт, де знаходиться карта тих самих наплічників, які і створюють це велике світло, що перемогло мисливців.
Тормак після флешбеків вирішує викрасти артефакт, і тут була одна проблема. Діло в тому, що його не можна ось так просто винести, а сам артефакт буде захищатись. І як результат, Тормак і стає тією пантерою, яка снилась Ейріс. В наступній серії на початку нічого серйозного не відбувається, окрім того, що Лаєлу вдається врятувати з імпровізованого весілля. Фламінокс розповідає своєму сину, що 8 його братів Феніксів загинули після того, як використали нагрудники та пробудили велике світло. Тому Флінкс каже, що все виправить. І тупо ліває. Ну якби ти ж батько, маєш зупинити його або дати пенделя, щоб більше того не робив. Але ні, у нас всі з деменцією. Флінкса заманюють у пастку, тому наші молодята відправляються на його порятунок. Але як ви вже зрозуміли, їх теж всіх закрили в пастці на дні ущелини. Але їм на допомогу приходить пам-пар-пам тінь. Тим часом без підтримки з боку феніксів, яких відрізали від кланів, щоб ніхто не зміг отримати вогняну чі, мисливці впевнено просуваються до гори Ковора. У Западині Тінь розказує свою історію про те, як він зустрівся з мисливцями, і про те, як він почув, що король Скорпіонів говорив про Лавала, і те, як він з ним поділився. Ну і знову ж таки, комашені клани викидують всю свою чі, що призводить до пробудження мисливців. Коротше, Лавал знову у всьому винен, розходимось. За допомогою золотої чі, яка якимось бляха магічним способом опинилась в Ловертуса, наші герої вибираються з пастки. Виявляється, одне з небагатьох місць, що не замерзло, це околиці, де й шастає Тормак. Наша компанія знову подорожує на околиці, де знаходить Тормака, який допомагає їм знайти ці нагрудники. І можу сказати, випробування доволі цікаві. Тим часом на місто Левів вже в який раз хтось нападає. Але цього разу цим виявляється нова гора мисливців. І тут війна, епік, велика битва. На допомогу левам приходять всі клани. Лагравіс дізнається, що його брат Ловертус живий, і разом вони борються проти мисливців. Поки Лавал та його друзі знаходять ці нагрудники, Фангар наказує пробудити клан, який він старався оминати 10-ю дорогою. Інші генерали переконують, що може не варто. Тому що цей клан найгірший і, цитата, справжні монстри. Але Фангар стоїть на своєму, тому стерв'ятники пробуджують клан білих ведмедів. Всі війська мисливців відступають назад вгору, для того, щоб дати білим ведмедям розчистити шлях. Це перевертає хід битви, і завдяки масі вкрадених чі Фангар підживлює гору, щоб створити шлях на гору Ковора. Лавал та його друзі знаходять 7 з 9 нагрудників і по дорозі зустрічають клан ведмедів, які проснулись для бою зі своїми заклятими врагами – білими ведмедями. Всі фурі одягають нагрудники і летять до гори, щоб пробудити велике світло. Фангар заходить в місто Феніксів і зустрічається зі своїм вчителем, королем Фламіноксом. Шаблезуб розповідає, що Фламінокс завадив створенню великого світла. Для того, щоб все спрацювало і мисливці зцілились, потрібно було 9 феніксів. Але в момент, коли треба було злетіти в серце Ковори, як акт самопожертви, Фламінокс зрадив своїх братів та сестер. І саме тому мисливці стали такими, якими вони є зараз. Фламінокс все підтверджує і каже, що він зробив це заради Флінкса, який був тоді ще немовлям. Після короткого бою батька схоплюють, а Флінкса оточують. Але коли всі герої залітають в серце Ковори, Флінкс стає тим самим 9-м Феніксом, який зцілює все. І мисливців, і Тормака, і всю Чіму. І все закінчується тим, що нам показують Чіму як ще один літаючий острів. А Лавал говорить, що є ще інші легенди. Ще окремий розділ я хочу посвятити маловідомій історії Чіми, а саме про сам Всесвіт Дикість. Саме царство було батьківщиною забороненої п'ятірки та їхньої армії, яка сильно вплинула на мешканців та ландшафт світу. Тисячоліття тому група майстрів стихій, відомих як Заборонена П'ятірка, заснувала в лісі духів клан Вовка. Однак ті самі здібності, які спочатку надавали силу клану Вовка, зрештою зіпсували його, перетворивши клан на суцільне зло. Вони стали невблаганними агентами хаосу, використовуючи шатер-спін. Заборонена П'ятірка розв'язала війну на спустошення по всій дикості, залишаючи після себе руйнування та змушуючи мешканців або підкоритись їхній тиранії, або померти. Вони уклали союзи з деякими племенами, хоча вони згодом розпались. Для Забороненої П'ятірки їхні дії були демонстрацією панування над дикістю, але насправді вони вели царство до знищення.
Це вони хотіли повернути в усіх інших всесвітах. Майстри драконів і, можливо, плем'я феніксів усвідомили загрозу. Тому майстри втрутились та вигнали заборонену п'ятірку до нижнього простору. Після вигнання забороненої п'ятірки їхній наступник, лорд Аргус, випадково наклав прокляття на дикість. Зокрема, Аргус взяв на себе керівництво кланом Вовка, намагаючись спрямувати воїнів вовків тим самим шляхом. Під впливом Зайдена Кейна Аргус вдарив у гонг розбиття, яке викликало руйнівне прокляття, що загнало дикість у стан напіврозпаду. Як наслідок, дикість вважалась проклятою землею, залишивши королівство у стані спустошення, який тривав незліченну кількість віків. Після того, як дикість була проклята, деякі воїни клану Вовка вижили, і в майбутньому їхні нащадки під учнівством Гармадона звільнили дикість під час Серпентинської війни. Ймовірно, на дикість напали Оні, а всі мешканці перетворились на камінь. Однак наслідки змінились, коли ніндзя перемогли Оні в 10-му сезоні Ніндзяго. Коротше, лору тут достатньо. Якщо хочете, я колись зроблю повне відео про історію Чіми та дикості. І, до речі, цікавий факт. Зі всієї забороненої п'ятірки тільки Дрікс був вихідцем з Чіми, а не з дикості. А тепер рубрика «Цікаві факти». Чі – це аналог кі або сили. Творці спеціально надихались такими концепціями, як сила зоряних війн, кі або ці з східних філософій. Ну і частково енергія елементів ніндзяго. Тобто чі – це не просто паливо чи магічна рідина, це життєва енергія самої планети, самого світу дикості, чи як воно там називається. Хоча я можу помилятись, бо Чіма – це просто острів, і ніби тільки на ньому є чі, а у всьому іншому всесвіті дикості її немає. Я не знаю, я не знавець суть, тому все одно. Ходили чутки, що змії з ніндзяго – це вигнаний з Чіми клан, а великий пожирач – це їхній легендарний змій. Але насправді змій створив перший майстер спінджитсу, і створив він їх в дикості, і вже тоді перемістив у ніндзяго. Взагалі, сам Всесвіт Дикість є одним з 17 всесвітів, і ми могли бачити Моро та Ллойда в Чімі під час подій 5-го сезону. Також можна було побачити бобрів у 11-му, 12-му і 14-му сезоні також. Цікаво, що під Вічною скалою був не тільки нагрудник, а й портал до інших світів. Про це знають тільки Фенікси і, можливо, Еріс. Також був ще один портал через Загадкове озеро, через яке Гармадон і потрапив у дикість під час Зміїної війни. Взагалі, ще такий маленький факт – це згадка Раса у 2-му сезоні Повстання драконів про Вічну скалу, але як локацію зі своєї батьківщини. І досі точно невідомо, чи знав він про портал під Вічною скалою. Планета Чіми має другий континент, якого не показали. На офіційних картах Лего видно лише центральні землі. Але в дизайнерських концептах існує тіньовий континент, де мешкали зниклі племена. Наприклад, зебри, пінгвіни, пантери, гієни, черепахи та багато інших тварин. Вони нібито зникли під час Великого Розколу. Темна Чі реально існувала. У фанатських матеріалах згадують темну Чі, яка створювалась, коли енергію брали з мертвих істот. Вони давали надзвичайну силу, але викликали агресію та деградацію. Саме тому Крагер у 1-му сезоні став таким неконтрольованим. Щось схоже ми бачили з темною матерією на острові Темряви у 2-му сезоні Ніндзяго. Над мультсеріалом працювали понад 300 людей з різних частин світу. Олег Гольм Крістенсен розповідає, що вартість і масштаб проекту були дуже великими. Фактично потрібно було створити еквівалент 5 повнометражних мультфільмів за обмежений час в 2 роки. Наші дизайнери, арт-директори, аніматори усі не могли дочекатись, щоб зануритись в проєкт. Наша художня команда, яка розкидана по всьому світу, створила безліч концепт-артів для серіалу. Метою було створити щось особливе, що, принаймні на нашу думку, було б унікальним і раніше не баченим по телебаченню. Мультсеріал створили на основі програми Autodesk Maya, оскільки проєкт вимагав стабільного та високоефективного виробничого процесу. Одним із викликів було питання волосся та хутра. Такі елементи зазвичай потребують складних симуляцій і значно збільшують час рендерингу. На щастя, персонажі легенд Чіми були стилізовані під реальні мініфігурки, тому команда повністю відмовилася від використання справжніх симуляцій хутра. Натомість художники застосували детальні текстури та невеликий рельєф на моделях, щоб передати візуальний ефект хутра без зайвого навантаження на виробництво.
Головні вимоги до анімації потребували надійного конвейера комп'ютерної графіки на базі тієї ж Autodesk Maya та доступу до потужних рендер-ферм. В середньому на створення одного епізоду серіалу йшло близько 12 тижнів, включно з моделінгом, анімацією, ефектами, освітленням та фінальним рендером. У 2021 році співтворець LEGO Ninjago Томі Андресен опублікував в Твіттері невідомі концепт-арти для легенд Чіми. Андресен пояснив, це концептуальний фільм, створений для внутрішнього пояснення кінцівки легенд Чіми. Пошуки вогняних крил мали бути 6-серійною аркою, в якій також мала б з'явитись Флоракс, мати Флінкса, головна ботанічка Чіми, але плани були переглянуті. Всю сюжетну лінію серіалу написав письменник з Лос-Анджелеса Джон Деревлані. Він зазначив, зазвичай з виробничих міркувань обсяги значно скорочуються. У випадку з легендами Чіми усе стало ще більш епічним. Я вважаю, що шоу досить особливе, оскільки воно розповідає прості дитячі історії на тлі неймовірних екшн-сцен та дуже глибокої захопливої міфології. Відео вийшло довгим, але ми скоро закінчимо. Поговоримо про набори серій. Перший сезон, на мою думку, хороший. В ньому багато різних наборів з чимоциклами. З різною технікою, яка вражає своїм дизайном і масштабами. Різними базами, чого варте місто левів або болото крокодилів. Другий сезон мав вже менше наборів, але вони все одно хороші. Згадуємо те, що найдорожча фігурка серії Чіма – це павучиха. Третій сезон... Як би сильно я не любив набори другого сезону, але третій впевнено тримає планку. Бо хоч він все одно не переплюне по кількості перший, але подивіться. Просто подивіться на це. Як же ж це кльово! І давайте згадаємо великі екшн-фігурки. В мене, до речі, був Ворон, а в мого братика зараз Лавал і Ейрі з Мангуса. Ну і давайте, як всі оці обзорщики, я скажу, що от була мініфігурка Мангуса, яка є єдиною бігфігуркою, що був набір на 10 тисяч деталей, який був там чи то призом, чи то що, йому там тільки 2 його були, який по факту просто купа зібраних наборів. От. Все, я сказав це. Довольні? От і добре. Тому давайте перейдемо до чогось нормального. Давайте думку мою послухаємо. Яка вам нахрен не треба. З наборами ми закінчили. А тепер давайте поговоримо про сам мультсеріал в цілому. Він легенда. Але тут є одна проблема. В ньому забагато філерних серій, які ледь-ледь рухають сюжет. Так, я розумію, що в першому сезоні нас повільно вводять в курс дій. Хоча ні, нас зразу кидають у розпал війни, а вже потім показують війну, в якій всі мирно живуть. Типу, проводять гонки на чимоциклах, спокійно сидять на своїх територіях. З крокодилами дуже дивна війна була. З вовками було набагато цікавіше, коли вовки дійсно вели справжню війну з нападами на інших і хоча б якимось екшеном. Бо ти дійсно відчував загрозу, коли вони появлялись на екрані. Перші серії подають головний конфлікт, тобто Лавал проти Крагера, занадто просто, без глибокого розкриття їхньої дружби до конфлікту. Так, нам показують це в флешбеках, але вони нам дають мало часу, щоб привикнути до них. Плюс ми мало віримо в це, бо з перших секунд нам вже показали, що буде далі, а саме війна між ними. От в другому сезоні хоч і було 6 серій, але вони були динамічні. Третій сезон на початку був класний, типу до серії з оборони пагорбу було цікаво, було круто. А от далі вже якось інтерес підспав. Бо майже вся середина третього сезону була збірником з філерними серіями. Але при цьому все рівно в кожній серії був якийсь екшен, тобто ніхто не стояв на місці. Блять, в мене тости горять! Взагалі, ще один з плюсів, як для кого, це ідея того, що чіп потрібна всім, тому ворогів не вбивають чи не захоплюють. Це прикольно працює на дитячу аудиторію, тому можна буде обійтись без кривавих боїв. Бо враховуючи, яку зброю вони використовують, то картинка була б зовсім інакшою. Ну і давайте поговоримо про мінуси і той факт, що деякі конфлікти в мультсеріалі просто не потрібні. Кожен конфлікт починається з якоїсь причини, але цієї причини в них не було. До прикладу, конфлікт горил та крокодилів почався з того, що Крагер в пориві люті знищив якесь дерево, на якому відпочивали горили. Звичайно, є і цікаві конфлікти, як, допустим, серія, де вовки за наказом крокодилів напали на орлів. Було епічно.
Але це все просто епічно, круто, ефектно, але після цього нічого серйозного не стається. Ну окей, я злукавлю, якщо не скажу, що після цього нам через 4 серії розкажуть, чому і як з'явилась клятва зграї, чому взагалі вовки служать крокодилам. От, наприклад, ситуація з горою Ковора, коли всі озлобились на Лавала, бо Крагер паскуда сказав, що це був хитрий план Лавала, щоб знищити єдине джерело Чі. І всі, половина стала на бік Крагера. Просто тому, що. Підсумуючи, у першому сезоні відсутнє справжнє зло, більшість конфліктів просто сварки між племенами, а не щось велике чи руйнівне, як от Змії чи Оверлорд у Ніндзяго. Так, я розумію, що їх порівнювати важко, бо вони все ж про різне розповідають, але факт в тому, що до 2 та 3 сезону більшість конфліктів безглузді. Ну, в принципі, як і в нашому світі зараз. Коротше, так. Можна похвалити, до речі, і музику, яка дійсно в деяких моментах чіпляє. Але її мало, бо майже всі бої йдуть під одні й ті ж самі мотиви. Але це вже як кому, для мене музика була і досі є хорошою. Камон, народ, в мене навіть є збережений плейлист всіх саундтреків Чіми. І він доволі коротенький, тому що дійсно музички мало, але все одно. Ще один з мінусів – це багато пустих персонажів. Майже всі, хто відкриває рот, окрім головних героїв, зазвичай пусті та нецікаві. Ну як, зовні вони ще якось можуть зацікавити, але більше нічим. Що ми знаємо про Локтуса? Окрім того, що він є хорошим другом Лагравіса. Що ми знаємо про Рінону, яку показали лише в 2 сезоні в декількох моментах. І то лише для того, щоб якось логічно пояснити втручання у бій Ловертуса. Сюди, на мою думку, можна додати і Бладвіка, який дуже рідко з'являється. Що ми знаємо про Скінета, окрім того, що він може вваняти 2 запахами, інь і янь. Що ми знаємо, допустимо, про Вжика, чи як його там, Павліна того. Що ми знаємо про Лиса, якого показали лише декілька разів і все. Що ми знаємо про ворогів головних героїв, наприклад, Короля Скорпіонів, який абсолютно ніяк не змінюється. Ну і всі клемашині клани теж, але це таке. Сюди можна додати і сімейку мамонтів. Так, частково нам щось про них розказують, але ні перед історією, ні чогось цікавого. Щоб ви розуміли, з неї мені запам'ятався лише Мангус, і все, настільки вони не цікаві. Ну що ж, на цьому епічному моменті завершилась серія легенд Чіми. На жаль чи на щастя, вона не стала повноцінною заміною Ніндзяго. Інші казали, що це через важкий сюжет. В будь-якому випадку, чому серія закрилась, відомо лише данцям. Але попри це все, я, як і багато хто, вважаємо, що цей мультсеріал є одним із найнедооціненніших проєктів компанії LEGO. Тому що навіть зі всіма своїми мінусами він досі залишається культовим, як Bionicle, Nexo і Ніндзяго. Правда, дожив до наших днів тільки Ніндзяго, ну це вже інша історія. А я радий, що він хоча б отримав фінал, і можливо ми побачимо Чіму ще колись в інших проєктах компанії. Правда ж, Ніндзяго? І тут я скажу від себе. Серія Чіми, як і серія Nexo Knights, мала великий потенціал. І, на жаль, вони всі закрились, не ставши заміною або не посприяли призупиненні культової Ніндзяго, яка в результаті переросла в Dragon Rising. Але до неї я доберусь. Насправді це навіть добре, що ці серії закрились, бо я б не хотів, щоб вони перетворювались на те, як зараз виглядає Ніндзяго. Хотілося б вірити, що легенди Чіми колись повернуться хоча б на полиці магазинів. Але поки що це лише мрія. Чіма, ти назавжди залишишся в нашій пам'яті. Спочивай з миром. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Пишіть в коментах, про яку б ще серію LEGO ви б хотіли послухати. До зустрічі!